така будівля величезна, і бомбами, ракетами вона знищена повністю, і тут цей малюнок. Цю світлину рівненський фотомитець Олександр Харвас зробив цьогоріч у березні у Херсоні. Розбомблений росіянами торгівельний центр. На його руїнах яскравий малюнок. Все-таки надія, ми приберемо свою територію і винищимо ворога, виженемо з нашої держави, щоб його тут ніколи не було. Ця світлина – одна із понад півсотні представлених на міжнародній фотовиставці під назвою «Хоуп. Надія». В одній експозиції роботи митців з 11 країн світу. Якщо закордонні у своїх фото відображали мирне життя, то українські знімали те, що коять в Україні росіяни. Рівнянку Зоряну найбільш вразила світлина із храмом на тлі руїн. А, мабуть, це фото є символом кожного українця всередині сьогодні. Тому що кожен з нас, переживши, перебуваючи у стані війни, мабуть, десь зруйнований, десь травмований. Але, як і раніше, ми бачимо тут прекрасний собор, як символ, мабуть, нашої незламної духовності. Фотовиставку вперше представили в Україні, почали з Рівного, бо тут живе і творить один з її співорганізаторів. Як розповів Олександр Харват, з пропозицією створити таку міжнародну експозицію до нього звернулися корейські колеги і вже встигли її показати в Іспанії. Асторіс – містечко на зустрічі фотографів з 29 країн світу. Це Міжнародна федерація фотомистецтва, яка є консультативним органом ЮНЕСКО. Якраз ця виставка експонувалась там. Назва виставки «Надія» це з тим, що і ми надіємося на перемогу, і віримо, що буде перемога. І корейці також надіються, і вони також передають нам свою надію. А як символ підтримки нашої країни представили прапори України та Кореї, де підписали фотографи із 29 країн світу. У Хорватії, Словенії, тобто з різних країн світу, от тримайтеся з надією, все буде добре. Самі ж корейські співорганізатори виставки не змогли приїхати в Україну, проте надіслали українцям відеозвернення. Запевняємо вас, люди в усьому світі стурбовані ситуацією в Україні і разом страждають. Фотографи, які беруть участь у міжнародній фотовиставці, передають повідомлення надії через свої фотографії. У те, що фото є ефективним засобом у культурній дипломатії, переконана рівнянка Алла Черній. Вона нещодавно повернулася з Південної Кореї, де представляла Україну на освітньому форумі. Як сказали в Кореї, що Україна вже перемогла. За рахунок наших цінностей, за рахунок нашого духовного надбання, нашої духовної спадщини, дякуючи ось таким проектам гуманітарним, світ дізнається про те, що сьогодні є в Україні. Це, що ви тут бачите, це клаптик, маленький клаптик того, що ось цей руський мир приніс нам на нашу землю. Олександр – розвідник, боєць, бачив війну зсередини. Це дуже важливо, щоб те, що ми бачили там, повинен бачити світ, і світ повинен нам всім, в першу чергу, і військовим, і цивільним всім допомогти цей мір зупинити. У Рівному виставка діятиме до 19 серпня, а потім «Надія» помандрує містами України та країнами Європи. Продемонструють світлини і в Південній Кореї. З Рівного з надією на нашу перемогу Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».